Йоу, це я, найбільш невідомий чувак на планеті, і це мій найнепопулярніший блог в світі. До речі, нагадую, що відео на цьому каналі виходять частіше завдяки власне підтримці на Патреоні, так що дякую всім, хто мене підтримав. Особлива подяка тим, хто найбільше мене підтримує, а саме Модест, Сер Маркос, Віктор Коропецький та Вервольф Сандер. Дякую вам, ви неймовірні. Сходу зразу кажу, що цей блог не проплачений, щоб ви не думали якоїсь собі херні. Але якщо якась компанія все-таки захоче заплатити за це відео, ніби як за рекламу, то реквізити, звісно ж, в описі. Це звичайний відгук від чувака, який собі просто вирішив зняти якийсь відгук про якийсь товар, яким він користується вже 100 тисяч років. Як відомо, якщо ви знаєте, якщо ви за мною вже трошки слідкуєте, то ви знаєте, що я фанат компанії Xiaomi, і у мене від них дуже дохрена всякого є, там всякі мібенди, телефони, не знаю, паверстрайпи, павербанки, від якої живиться якраз ось ця лампочка ззаді. І от десь приблизно рік тому, здається, в серпні, якщо я не помиляюся, до мене написав мій друг і каже, типу, о, чувак, не повіриш, я собі купив робота-пилососа від Xiaomi. Він сказав, що йому дуже сподобалось, при тому, що він фанат Apple. Ну, хоча Apple, напевно, не роблять просто цих роботів-пилососів чи щось таке. Ось, але загалом він в житті ніколи на Xiaomi не дивився і взяв собі робота-пилососа і сказав, що йому сподобалося. Коротше, розхвалював, і я почав задумуватись над тим, щоб теж собі купити. Ну, так, напевно, і працює BBC. Баба бабі сказала. Сарафанне радіо. О, згадав, як це називається. Я написав до свого іншого друга, до Жекі Сеніна, який працює в інтернет-магазині Big Geek. Він зразу сходу мені сказав, що це повна херня. І я от такий сижу з двома думками. Від одного чувака, що це шикарна штука, від одного чувака, що це повна херня. Я записався свого першого друга, за скільки гривень він взагалі його взяв. Він сказав за 6 тисяч. Я такий, непогано. Ну, але коли я вже дивився, то цей робот коштував там 9 тисяч. І я такий, погуглив, які бувають взагалі різновиди цих роботів, і виявилося, що навіть від самої компанії Xiaomi їх там є щось штук 5, може 6, може 10, не знаю, ну коротше багато. Але основних є оце в них якийсь там Roborock, Xiaomi Mijia Vacuum Cleaner і Mijia Vacuum Cleaner 1S. Згадуючи всі свої досвіди з Xiaomi, то коли в них є в назві S, це значить покращена версія. У мене навіть телефон Mi 5S від Xiaomi, і це набагато крутіша модель, ніж п'ята, точніше, звичайно. Коротше, тут збільшена потужність 2000 паскаль в порівнянні з звичайною. Перенесли деякі сенсори з бампера на саму верхню кришку. Крутіший процесор поставили, що дозволяє там обробляти всяку хрінь. Ну, але, найважливіше таке вдосконалення, це те, що там додалися більше сканерів. Там є лазерний сканер, який, ви не побачите, очевидно, що він просто собі там невидимий лазер має. І оця камера. І взагалі там декілька ще різних сканерів по боках, і таким чином воно краще визначає територію. Ну і менше помилок вискакує при експлуатації самого робота, що дуже теж важливо. Але виявляється, її офіційно в Україні не продавали. Знайшов буквально 2 чи 3 якихось магазини, і ціна мене досі не влаштовувала, так само десь приблизно 9 тисяч гривень. Тому я вирішив, насправді, знаєте, що зробити? Почекати до цієї так званої Чорної п'ятниці, яка відбувається, здається, в листопаді, наскільки я пам'ятаю. Чекав. Прийшла Чорна п'ятниця, і знижок на ці пилососи немає. Взяв, замовив собі за 8 тисяч. І знаєте що? Через тиждень після Чорної п'ятниці здається, в Фокстроті чи десь там його в Ельдорадо, здається, його продавали за 6 тисяч. І я такий, та йоп, твою мать, У мене так завжди, я дуже везучий. От я вже нарешті аж в грудні, здається, 18 грудня, це вже на Миколая майже, я його нарешті аж тоді вирішив розпакувати і запустити вперше. Купував я в магазині Ken, і насправді, якщо чесно, існує 2 варіанти цього пилососа. Є європейська версія і є китайська версія. В цьому магазині Ken продавали китайську версію, в якій немає озвучки, немає нічого, коротше. І там ще й розетка спеціальна, така, для якої треба ще купувати перехідник. Тому враховуйте це, якщо ви раптом збиратиметесь там щось купувати. Пакунок доволі великий, насправді. І, до речі, еко, тому що такий картон, звичайний картон, який розкладається спокійно. Всередині нас чекає розетка, як я казав, чи китайська. Щіточка, якою я, як бачите, свою ще тоді класну шевелюру зміг розчесати. Інструкція користувача повністю на якійсь невідомій мені мові. Але по картинках, в принципі, все і так зрозуміло, що треба робити. Ну і сам пилосос разом з док-станцією, яка його заряджає. Дуже важлива фігня, в яку завжди всі в інструкціях пишуть, що док-станція має стояти на такій зоні, де
збоку від неї має бути по 30 сантиметрів відстані. Хоча у мене вона стоїть там, де в мене сантиметрів 10, мабуть, або 15. І все одно все нормально працює. Вона розкривається ось таким цікавим чином, туди впихається кабель. Ну і ось так виглядає сам насправді пилосос. Всередині він має в собі контейнер для пилу, чи пилюки, чи для бруду, очевидно ж, для сміття, разом з фільтром, який можна знімати. Спочатку я не роздуплився, як його розкрити, але насправді все дуже-дуже просто. Верхня кришка, якщо ви розберетеся, де верх, а де низ, просто відкривається. На нижній частині пилососу є дві щітки, 3 коліщатка, дуже дофіга сенсорів, великий бампер і всяка срака мотика, коротше. Бампер прикольна штука, тому що він не грюкає, коли він в щось вдаряється, а спокійно так заїжджає і легесенько доторкається. Коротше, дуже зручна штука. І далі йде насправді найгірший момент цього пилососа, тому що так як він зроблений не для європейського ринку і взагалі в Україні його офіційно немає, це дуже важливо, тому щоб його підключити, в додатку Mi Home ти його не знайдеш, аж поки не переключиш додаток на китайський регіон. А це дуже погано, тому що в українському регіоні додаток чомусь легко включається. Ти там натискаєш кнопочку і все зразу відреагує і ну, коротше, все дуже швидко. А коли ти в китайському регіоні натискаєш кнопку і чекаєш деколи навіть до 30 секунд, це настільки незручно і неприємно, що капець. Але цей пилосос знаходиться лише якщо переключитись на Китай, тому сорян. Типу, про це взагалі ніде не написано, і це важко зрозуміти, але таке от життя. Для цього заходимо в профіль, налаштування, регіон, вибираємо Chinese Mainland, зберігаємо, чекаємо півгодини, поки воно роздуплить, це нормально. Логінимося знову ж таки. Включаємо пошук девайсу, знаходимо Vacuum Cleaner 1S і чекаємо знову півгодини, тому що все глючить. Робимо все, як вказано в додатку, тобто затискаємо дві кнопки, таким чином активовуємо Wi-Fi, про що свідчить ось ця миготлива лампочка. Знаходимо пристрій, підключаємося до нього. Піде перше оновлення, насправді там, як завжди, якийсь апдейт, і можна зразу змінити назву свого пристрою, на який захочете. Мої батьки, наприклад, собі поставили Ізаура. Включити, по-перше, можна Voice Pack англійською, бо китайською не дуже зрозуміло. Ну і далі я запустив його вперше. І що сталося? При першому запуску йде сканування кімнати. Він крутиться, їздить туди-сюди і собі для себе малює карту нашої квартири. Це дуже круто. А що найцікавіше, після того, як він закінчить перше прибирання всієї квартири, він автоматично сам зрозуміє, де кімнати розмежовуються. Я не знаю як, але він зрозумів, де в мене є кухня, а де коридор. При тому, що кухня і коридор – це, по суті, одне приміщення. Ну можливо, камерою, яка дивиться наверх і сканує стелю? Там і інша висота стелі. Можливо, я не знаю. І при першому ж запуску я насправді помітив зразу декілька проблем. Наприклад, це дуже важливо, і запам'ятайте, ви не зможете прибрати кімнату, якщо у вас десь валяються якісь кабелі, якесь лайно і ще щось там валяється. Тому, власне, в 1С версії, чого, здається, немає в звичайній версії, є така функція, як заборонені зони. Можна вказати, куди заборонено їздити цьому роботу. Спочатку він заліз до мене під стіл, заїхав на мої педалі для руля і там, на жаль, застряг навічно. Тому я вирішив, що під стіл я його більше ніколи не пускаю, для цього я побудував на карті заборонену зону саме ось на цій точці. Аналогічна фігня з двома місцями взагалі в квартирі. Це кухонні меблі, які мають під собою простір, але якщо робот туди заїжджає, він там застрягає, він рівно, тютелька в тютельку вміщається туди, але не може потім виїхати. Він заїжджає, починає царапати сам себе. Коротше, дуже дурня. Я цю зону повністю теж відмежував, заборонив йому туди заїжджати, тому що він пошкодив сам себе, коли туди заїхав. І це сумно. В перший же день. Ну, але я навчився за то. Так само всі такі от місця, куди він ледве не поміщається, я їх заборонив, відмежував. Це буквально 3 місця. Це ось ця тумбочка, мій стіл і кухонні тумбочки. Що в такому випадку робити? Вінничком звідти вимітаєте сміття на просто посередині кімнати, а середину кімнати він по-любому проїде і затягне до себе. Після завершення прибирання ви можете подивитися повністю карту, куди він проїжджав, що він бачив, як він живе, і після першого прибирання він автоматично розділить квартиру на декілька зон. Ось в мене, наприклад, кімната, кухня і коридор. Що найцікавіше, можна вибрати кожну з цих зон окремо, і він прибере лише її. Деколи я тільки кімнату прибираю, натискаю на неї, і він шурує їх прибирати, що дуже класно. І от насправді після першого прибирання дивіться, скільки він мені вимів сміття. Це просто катастрофа, це яка гігантська купа пороху. Після прибирання обов'язково треба вийняти цей контейнер, висипати з нього весь вміст, саму щітку теж бажано висипати. І ось тут нарешті нам пригодиться ця щіточка звичайна, тому що дуже багато волосся може застрягнути. А ця щіточка витягує це волосся з щітки самого робота. Треба вийняти фільтр, його протріпати, щоб на ньому не було стільки порохів. А
сам контейнер можна навіть промити. Фільтри треба нібито час від часу заміняти, але в мене вже цей пилосос більше ніж півроку, і я ще ні разу не заміняв. Була одна ситуація, коли в мене вискакувало кожних декілька хвилин помилка, типу error 10, здається, помилка номер 10, так. І це написано замініть фільтр. Я такий думаю, та не буду я заміняти фільтр, що таке? Він нормальний фільтр, він трошки брудний, ну і що? Що я зробив? Це так я не рекомендую робити, можливо, це так не можна робити, але я пішов під кран, його помив повністю і на декілька днів лишив сушитися під сонцем, або там феном, або ще щось. Я його не пошкодив, я його просто вимив повністю, як тільки зміг. І після того, як він висох, він став абсолютно чистим, і більше ця помилка ні разу не вискакувала. Це... Я не впевнений, чи так можна, але воно спрацювало. Мене дуже часто питаються, насправді, як він справляється з ковриком. Якщо ви не помітили, але моя вся квартира покрита не те, що ковриком, а таким ковроліном. І мене дуже багато друзів питалися і казали, що напевно він на коврику не справляється. Якраз навпаки, він на коврику настільки ефективний, що це просто труба. Він кожен день, я його налаштував. Там є така функція, як розклад, де ти виставляєш, щоб він кожен день виїжджав і робив свої справи, скажімо так, без тебе, поки ти на роботі, наприклад. Він кожен день знаходить нереальну купу сміття і нереальну купу самого порохів на цьому ковроліні. Ну, власне, так, тому що ковролін ти не можеш винести на вулицю і потріпати, як звичайний коврик. Тому так, він супер активний і супер помічний, якраз якщо у вас така сама ситуація з ковроліном. До речі, сам робот має 4 режими швидкостей, скажімо так, потужностей. Це турбо, максимальний, нормальний і тихий. Ось. Я зазвичай включаю на турбо, якщо чесно, він не голосно шумить. Реально, звичайний пилосос шумить в 500 тисяч разів сильніше. Ну, очевидно, в них і потужність всосування зовсім інша і набагато потужніша. І тут підходить інакше питання. Чи заміняє цей робот-пилосос звичайний пилосос? Не до кінця. Мені, як холостяку і не дуже, такому активно забруднюючому пацану, мені вистачає з головою. Але я не знаю, як іншим людям. Є ще одна величезна проблема. Ось, наприклад, як ось тут у мене висить штора, яка досягає до самої підлоги. І я її мушу закинути за батарею, щоб пилосос не зашпортався, не зачепився, не перечепився. І в мене вже таке насправді було не один раз. Насправді я такий же ж самий пилосос купив і своїй мамі на день народження. І я не знаю, чи вона користується ще, до речі, пилососом звичайним чи ні. Можемо взагалі зараз до неї подзвонити і запитатися, що вона думає про цей пилосос. Здорово, маєш пару хвилин? Маю. Слухай, пам'ятаєш, я тобі колись подарував робота-пилососа? Так. Як він тобі? Ще працює? Працює. Що тобі найбільше в ньому не подобається, наприклад? Не подобається. Ну, не подобається. Чи нема такого? Ну, то, що він сам ся не миє. Ну, так. Решта все подобається. Ну, деколи не включається через наш інтернет зразу. Оце ж. Більше всього мені подобається. Він працює так, як мені треба. Я лежу нога на ногу. Ну, пороги. Він не залазить так само на пороги в кімнату. У нас дві кімнати, є високі порожки, то його трошки підштовхнути треба. А ти дивилася, чи він кутики нормально прибирає? Нормально. Окей. Дивилась, так. Тобто ця щіточка ніби щітка достає, так? Так. О, круто. Добре. А що ти не в курсі? Я? Ні. Та ні. То, що погано, що в нас купу в хаті, ну то не по ньому мінус, а мінус по тому, що треба перед тим прибрати. No. Так якби ти йдеш, дивися вручним, ти можеш обминути то і не по цей. Наприклад, у мене є шафа, от поза шафи, да? Шафа купе, там от дверка рухається, та пластина, ланочка є внизу. От я трубкою того пилососа можу провести, да? Щоб зібрати, а цей туди не заїде. Ну це очевидно, так. Він тільки для підлоги. Звичайним пилососом ти користуєшся, від того часу, як я тобі подарував цей? Ні разу. І як, нормально без нього? Ну, абсолютно, тільки то, що кажу, от якщо
Цю шафу можна тряпочкою, в принципі, помити. Мені здається, що це має можна бути. Ну окей. Так як пральна машинка і мікрохвильовка, це як без рук уже. От нас нема мікрохвильовки, ну це просто нереально. А, ну і про кутики. Це дуже важливе питання, яке дуже часто мені задають. І от мама відповіла, тому я попробую намалювати схематично, щоб ви зрозуміли, як це так. Ось, наприклад, кут кімнати, так? Ось тут його основна щітка, це внизу під ним ніби. Ось тут щітка, яка всередину всмоктує, і щоб сюди попадали, і очевидно тут ще й пилосос, який всмоктує теж всередину. І очевидно, щоб сюди всмоктувалося щось, має бути щітка. Тут є трьохпала ось така от щітка, яка крутиться. Типу крутилка. Вот. І в результаті цими крутіннями воно вносить будь-яке сміття сюди всередину і всмоктується. От. І очевидно, що ось сюди, на кутик, якщо приїде такий пилосос, воно ввійде також, обійде сюдою, проведе все сміття сюди і дойде. Що я ще забув сказати? Не знаю, насправді. Оновлення прошивки ні разу не приходило за весь час. Тільки перший раз, коли запускаєш. Сканування квартири мені подобається, дуже гарно, ідеально все робить. І кожноденне прибирання дуже ідеальна штука. Коротше, чесно кажучи, свої 8 тисяч гривень, не знаю, може вже дорожче, може дешевше, я не знаю. Тоді було 8 тисяч, воно відпрацьовує на всі 1,000,000%. Реально, це така річ для таких лінивих смердюків, як я, яким впадло працювати і самому прибирати всю хату. Просто кинув і все. Здається, є ще оця версія з мокрим прибиранням, яка миє, але я не знаю, як вона працює і не тестував, і я не можу відгук про неї дати ніякий. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях, я з вами поспілкуюся, я не проти. Чи рекомендував я вам купувати такий пилосос? Якщо ви готові терпіти те, що через китайський регіон деколи може зависати аплікація, як в моїх батьків, наприклад, дуже сильно. В мене так більш-менш середньо, але все одно. Тоді так, рекомендував. Якщо не готові через ці глюки, тоді візьміть хоча б першу версію, яка є офіційно в українському регіоні. Але готуйтесь, що там гірший сканер, і він може більше вдарятися об якісь поверхні. Коротше, сподіваюся, вам це відео було корисним. Знову ж таки, пропонуйте наступні теми для наступних відео. Ну, а з вами був, як завжди, Падон і моя мама. Точніше, це мій телефон, а мама... Коротше, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, дзвоніть мамі, скажіть їй, що ви її любите. Не моїй мамі, своїй, будь ласка, якщо можете. І, очевидно ж, тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки.